Кредитори знову можуть відбирати квартири за борги. Зелене світло дав президент. Він ветував закон, який забороняв конфісковувати житло в позичальників за прострочений валютний кредит та виселяти їх на вулицю. Ухвалила Рада його наприкінці грудня. У прес-службі глави держави пояснили, закон комплексно не вирішує проблеми, а лише призводить до погіршення ситуації у банківській системі. А це може нашкодити вкладникам банків. Вопрос позичальників ми повинні рішати. Вопрос повинні рішати в комплексі, як вопрос кредитного майдану, так і вопрос депозитчиків, і вопрос інших людей, які сьогодні, к сожалению, очутились в такій ситуації. Наша задача в ближайшее время розробити законопроект, який, в принципі, рішить цей вопрос.